Комітет Ради Європи з питань запобігання катуванням оприлюднив нову доповідь про візити в психоневрологічні інтернати у селах Одеської області – Великорибальське та Барабой. Найгірша ситуація з лікуванням, за даними перевірки, у Великорибальському інтернаті. На момент приїзду комісії психіатр там тривалий час був відсутній, а виконувач обов'язків директора, який не мав медичної освіти, розпорядився не давати підопічним ліки. Це, за даними Європейського комітету, призвело до погіршення стану пацієнтів і створило небезпечну ситуацію. Представники комітету одразу після візиту звернулися до української влади з тим, щоб підопічних Великорибальського інтернату оглянув психіатр і призначив їм необхідне лікування. Крім того, експерти зазначили, що лікар має відвідувати інтернат мінімум раз на тиждень. У доповіді також повідомляється, що в усіх інтернатах делегація зустріла велику кількість людей, які наполегливо заявляли, що не хочуть там залишатися. Зокрема, у Великорибальському членів комісії склалося враження, що пацієнти позбавлені волі. Серйозними проблемами у комітеті назвали і брак персоналу, і переповненість установ. До кінця лютого влада України має представити звіт про заходи вжиті для виконання рекомендацій комітету.